привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу свій відгук і відчуття вам сказати стосовно цієї водички для вмивання, яку я вчора купила, я вам показувала. Такі приємні відчуття. Вона майже не має ніяких там ароматів, але коли я так вмиваюся, так все, але лоба боюся, щоб не зашкодити бровкам. Ви розумієте, про що я, щоб не повторюватися. Але вчора повністю обробила обличчя цим засобом. Обличчя мало таке незначне почервоніння. І пішов далекий такий аромат лимону. Але це швидко дуже пройшло. І потім тонік. Ну, дійсно, мені дуже сподобався. Таке відчуття, як він і є аква. І от відчуття, що, ну, як водою вмився. Приємні на дотик. І мені сподобалося. Сьогодні зранку теж милася, але обличчя до половини, а це протерла водичкою. І що хочу сказати стосовно цієї водички. Так, то і водою вмиваємось, і все, але бувають такі випадки, коли немає змоги вмитися, то це буде на часі. Або влітку, коли там ти ж не будеш постійно ходити вмиватися, а так звідкілясь прийшов, протер обличчя, і мені сподобалось. Зараз зібралась, хочу сходити в Варус, зробити деякі покупочки, але на вулиці дуже сильний вітер, не буде чутно. Зараз я піду через той двір, де я бачила крокуси. Вони починали тільки квітнути. І хочу подивитися, наскільки вони зараз так розпустилися. Ой, такий вітер у нас. А тільки що подзвонив Владик. Фу! І каже, що Таня, через 2 години десь він там вже закінчить свої справи. І каже, давай поїдемо в Розарій. Кажу, о, давай. Так, десь тут в цьому дворі я тоді бачила крокуси. О, тут вже такі жовтенькі квіти. А, ось. Звичайний двір, ідеш, ідеш. Десь вже щось відцвіло, а десь цвіте, бачите, потрішки вже. Краса яка. І там ще білі з'явилися. Ой. Подивіться, яке воно гарне, зімонюнький. Отак у нас у дворі. Поки в магазин йдеш, якщо побачив, то і гарно. Звичайний двір. Може, у когось там і викапують, а у нас милуються. Зараз пісня лунає українська народна, але в сучасному такому аранжуванні. Чом ти не прийшов, як місяць йшов? Я тебе чекала. Згадала, моя мама співала. А я дивлюсь фарш, і фаршу я не бачу. Я хочу зварити сьогодні такий легенький суп. І дивлюсь, що це саме таке оптимальне буде. Стріпсис філе. Термін придатності до 29-го. А я хотіла суп з тефтельками зробити, то, мабуть, таке і візьму. Багато буде м'яса, бульйон буде норм, далі там картопля, морква, такий супчик буде. І зелень заморожена в мене є з моркою, і все. І корисно, не калорійно, як то кажуть, бо немає, немає фаршу. Хотіла суп з тефтельками, але нема фаршу. Ой. Нові соуси з'явились. Гуляй-поле робить.
31,80 томатний з часником. То, мабуть, я візьму такий. Я сирник брала, тартар брала, мені сподобався. Візьму ще цей, нехай буде. І обробка класна, чому ти не прийшов. Цікаво, хто співає. Оце я ходжу по варосу та слухаю. 47. Ні, не хочу. Вони ще є макарони. Набиратися, що дурень мила. Я не хочу. Так, що ще? Хліб у нас є. Яйця я на базарі, якщо треба буду купувати там дешевше, а яйця перепелки я завжди купую в магазинах, тому що тут пишуть термін придатності до 6.04. На сніданок те, що треба, тому візьму теж. Тут ще є такі невеличкі упаковки по 29,50, по 10 штук. Навіщо, якщо мені? Так, добре. Яйця і 49, і 51, і 55. Ось акція по 40 гривень яйця. 100 років вже не купувала, до речі, згущене молоко. Не знаю чому. Не хочеться. А раніше з кавою, то залюбки було. Дивлюсь, і ще мені соєвий соус потрібен. Минулого разу у мене не такий був. Це для морепродуктів. А який в мене минулого разу? А, ось такий в мене був соєвий соус. То непоганий був. Тут скло, а чумак робить не скло і 45 гривень. То я візьму. Підтримуємо українське за 45 гривень та ще й акція. Так, у кошик поклали, добре. Ніколи не звертала посуд в варосі. Бачите, такі чашки зараз зі знижкою. Мені сподобались ось такі. 41 гривня. Візьму жовту, боже, хоч би не розгепати. Бачите, якої форми. Хоча так воно цікаво, але як воно зручно буде. 41 гривня. Ну, тут і по 89 з такі чашечки. 89. До речі, такі непогані. 89 такі крупніші. О, така клітинку 89. І посуд теж в варосі. Ну, така мисочка невеличка 64 гривні. Ось така 76 з ручками. Дівчат, кому цікаво, то прийде та й подивиться. Саме ви. Ваша усмішка робить день світлішим. Тож подаруйте її касиру чи продавцю. Правильно кажуть, посміхніться. Ваша усмішка комусь настрій подарує. От мені подобається, коли ти ходиш в магазині, там нагадують там про щось таке добре. І ваша посмішка зовсім нічого не коштує. Комусь подарує гарний настрій. О, обожнюю такі моменти. Ну, начебто все. Буду йти на касу. Ну, ось у мене тільки необхідні покупки, те, що планувала. Та й купую, нічого зайвого. Так, я ще зайшла в простор, мені потрібні вологі серветки. Ну, ви знаєте, для чого? Для швидкого прибирання. І зараз хочу взяти ось такі з лавандою. Скільки вони коштують? 53,45, не знаю, скільки там буде тут кількість. Яка тут щось багато, я стільки багато не хочу. А які я раніше брала? А, ось такі менше. Сполониться. 64 тут. Ні, нічого. Хочу з лавандою, значить треба брати з лавандою. Тут їх 100 штук. То я такі з лавандою і візьму.
Ось так. Опс. Що, більше нічого. Мені ще засіб для унітазу потрібно. Я беру фрош, але тут фрош немає. Доместос я не купую. Тому в просторі я купую тільки серветки. Сьогодні. І дивлюся, до речі, дівчата, з'явився новий шампунь від L'Oréal. Коштує 130 гривень. Це для дуже для жирного волосся саліциловою. Ну, щось. Я не бачу без окулярів, я вам показую, подивіться. Колись я брала ось такий з гіалуронкою. То мені він сподобався, але вони відрізняються. Бачите? Це непоганий був шампунь. Скільки він зараз коштує? 103 гривні. Мені не потрібно, вам показала. Все. О, вітер дуже сильний, ганяє листя. До речі, в мене ще там на бонусах просторі було. І серветки мені обійшлися 40, ну, майже 45 гривень. Зараз я ще хочу сходити в епіцентр. І дуже мені подобається щось зі знижками купувати, але це, ну, не факт. А те, що я знаю, що там, можливо, буде знижка. І сенс у тому ходити більше, ходити. І ходити, ходити взимку я так не люблю. А ось зараз пройтися – це привід. Я йду, і чомусь така думка була, що в мене якийсь глюк, тому що я чую, як працюють генератори. Та ні, вони дійсно працюють, що електрики тут немає. Дивно. У нас вдома все нормально з електрикою. А тут, так, яка краса. Як крамниці прикрашають у нас. Бачите? Такими квітами чи то. Боже, і там генератори. Вони як бджоли. А колись у нас все місто отак от гуділо. А зараз тільки ця вулиця. Може тут щось? Може ремонтні роботи якісь? Ні, так і є. Немає електрики. А ви розумієте, якщо б я не пішла через цю вулицю, я б не знала, що немає електрики. А в когось її немає. А я про це зовсім нічого не знаю. Наче нічого і не писали. Може якісь ремонтні роботи або не знаю. Центр є. Працює. Ціна. Ого, ні, скільки? 116. А чого він так подорожав, чи що? Я його брала. Та зачекаю, ще буде дешевше. М'ята, очиститель. Стій далі. Ні, не буде. Та що є така ціна? Ні. У мене там ще є трошки, нехай буде. Ну, зато пройшлася, прогулялася. Що тут ще? Мелочі житті. Не хочу, мені з юзкою ті подобається. Я вам показувала губки. Так, 48. Ні, мабуть, я нічого в епіцентрі не буду купувати. О, тут теж є серветки. 42 гривні. Ось такі. Ну, добре. Ні, нічого не буде в епіцентрі сьогодні купувати. І йду додому. Буду варити суп. А ввечері з Владиком поїдемо в Розарій. Ось так. Ой, зараз такий вітрюган, дівчата. О. Добре. І на вишні вже такі бруньки, подивіться.
Оце і тут, думаю, може зайти запитати, чого у них генератори працюють. Може вони щось читали, що немає електрики чи ще щось. Ой, і там. І якось незручно. Можливо, є якісь відключення від електрики. Я про це не знаю. І тут, і там. Дивно. А якось і незручно прийти та запитати. Теж. Ну, що поробиш. Працюють. Я зараз іду. І що я бачу? Я вам хочу це показати. Це така неймовірна краса. Така галявинка з квітами. І, до речі, нікого не бачу з лопатою, щоб тут щось копали. Отак. Неймовірно. Обожнюю весну за такі моменти. А тут щось за такий переполох. Все. Побалакали, порозбігалися, називається.